Зелені, пухнасті, деякі ще притрушені снігом. Ялинки та ялиці чекають на свого покупця. А їх тут вистачає вже з самого ранку. Кожен рік у нас ялинка. Я кожен рік купляю ялинку, вибираю, і щоб мені було файно і дітям, і внукам. Я все легально купляю. Да. Запах, хвої, красиво. Діти радуються. Я за те, щоб лісові господарства або лісництво заробляли на тому гроші і розвивали себе, щоб розвивалося лісове господарство. Щоб кожен охоче міг придбати легальну ялинку, лісівники Воловецького лісгоспу на території рекреаційного пункту, що розташований на Абринському перевалі біля траси Київчоп, відкрили ялинковий базар. Ціни коливаються від 70 гривень і до 200 гривень, в залежності від висоти і породи. Ми попередньо повідомили у соціальній мережі, оголошення подали, що буде проведено у цей день продаж ялинок. Постійно продаж йде на території лісництва, тобто біля контори лісництва. А тут ми просто побудували цей лісовичок, відкрили цей ялинковий базар і просто тестуємо, як воно буде йти продаж. А вирощують ялинки на відповідних плантаціях, які закладають при лісництвах Воловецького держлісгоспу. Такі плантації у нас є на кожному лісництві. Зараз ці ялинки вже заготовлені та привезені на ялинковий базар. Щороку в кожному лісгоспі встановлюють відповідні ліміти на продаж новорічних дерев. Ліміт на даний час складає 4400 штук. Це 4000 ялини європейської і 400 штук ялиці білої. Привозимо сюди по мірі необхідності. Після того, як продають, привозимо нові. Кожне дерево має свою бірку, чіп. Воно свідчить, ялинка легальна, вирощена на плантації і реалізована держлісгоспом. Можна буде перевірити у будь-якій точці України, проводити номер чіпу і вам покаже, де продана ялинка, за яку ціну лісгосп. І вся дана інформація буде в комп'ютерному доступі. Аби запобігти діяльності чорних лісорубів, лісівники організовують рейди. Ну а за зрубану в лісі ялинку порушнику доведеться сплатити штраф у сумі, що в кілька разів перевищує ціну легальної.